Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Черговий природний колапс. Миколаїв накрило льодяним дощем. Про ситуацію на дорогах міста – далі у випуску. Місто як мінне поле. В Миколаєві вчергове знайшли гранату. Різні і в той час однакові. Учні загальноосвітньої школи номер 40 в рамках проєкту «Налагодження дружніх стосунків» приймали в гостях однолітків з вадами слуху. Лютий лютує. Після майже весняної погоди та температури плюс 15 – знову природний колапс. З неба сипле льодяний дощ. В управлінні патрульної поліції Миколаєва констатують – ситуація на дорогах міста складна, але контрольована. На Миколаївщині від ранку прийшов льодяний дощ. Відтак дороги перетворилися на суцільну ковзанку. Найбільше від різкого перепаду температури потерпають північні райони області. Опади тут вчухли лише після обіду. На дорогах державного та місцевого значення працюють комунальники. У Миколаєві протиожеледною сумішю посипають центральні магістралі. Працює 10 одиниць спецтехніки. А ви як водій, яка ситуація зараз на дорогах? Гололед. Гололед. Очень сложно. Дороги скользкі, ніхто нічого не посипає поки. Окрім водіїв, скажуться і пішоходи. Містяни нарікають на слизькі доріжки та тротуари. Де-не-де тільки посипано піском. У зв'язку з погодою мерія рекомендувала керівникам підприємств скоротити робочий день. Вот мы, допустим, были на подготовке в школу, нас там булочки не привезли, потому что скользкая дорога, но не было завоза. И вообще, конечно, скользко идти очень. Так. Мы, правда, один раз немножечко так упали. Хорошо, что мама держала. На посилений варіант несення служби переведені усі відомства. За порядком на дорогах слідкують 30 екіпажів патрульної поліції. Кількість аварій збільшилась в рази. Наразі ситуація в місті складна, але контрольована. Патрульна поліція на варті спокою громадян і забезпечує безпеку дорожнього руху. Патрульна поліція міста закликає всіх водіїв бути обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, не перевищувати швидкість. За прогнозами синоптиків, така погода, дощ зі снігом протримається до ранку середи. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Але не дивлячись на застереження синоптиків та правоохоронців перечекати негоду вдома, деякі миколаївці вирішили скористатися власним автотранспортом. На жаль, не для всіх сьогоднішні поїздки завершилися вдало. Близько 11 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на трасі Мелітополь-Новоазовськ-Одеса біля Клеверного моста сталася дорожньо-транспортна пригода. На слизькій дорозі зіштовхнулись дві автівки – «Опель Астра» та «Москвич». На місце прибув особовий склад чергової зміни аварійно-рятувальної частини. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що сталося лобове зіткнення легкових автомобілів. По прибиттю було встановлено, що в автомобілі «Москвич» знаходиться 5 людей, 3 з яких діти, 6-річний хлопчик та дівчата, 3 і 5 років. На автомобілі «Опель» знаходились 3 людини. Дітей співробітники поліції на своєму автомобілі доставили до обласної дитячої лікарні. На жаль, водій москвича загинув, пасажирка постраждала. Обоє опинилися заблокованими понівеченими елементами автомобіля. З допомогою спеціального обладнання жінку змогли витягти з автівки. І він ще один пострадавший. Тіло загиблого та постраждалу жінку було передано бригаді швидкої медичної допомоги. Крім того, в результаті зіткнення постраждав водій автомобіля «Опель», якому була надана перша медична допомога на місце події, та від госпіталізації він відмовився. Інші пасажири «Опеля» за медичною допомогою не звертались. А рятувальники ще раз нагадують – пересидьте негоду вдома. Ніякі справи не можуть бути важливішими за людське життя. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В миколаївських школах відзавтра тимчасово скасовано заняття. Про незаплановані канікули оголосили не тільки через негоду. Відповідно до розпорядження міського голови Олександра Сінкевича, з 8 лютого 2017 року призупинено навчально-виховний процес у загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах міста. Тимчасові канікули для школярів оголошено у зв'язку з різким погіршенням погодних умов, збільшенням показників захворюваності на гостро-респіраторні вірусні інфекції серед дітей та підлітків.
Як прокоментував заступник міського голови Євген Шевченко, міська влада вирішила призупинити навчальний процес, щоб захистити життя та здоров'я миколаївських школярів, убезпечити їх від травматизму за складних погодних умов. Про відновлення навчання буде повідомлено додатково. Ситуація на Сході залишається без змін. За минулу добу бойовики 78 разів обстріляли позиції наших військовослужбовців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та танків. Один військовослужбовець поранений. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби наші позиції в районі Авдіївки було обстріляно зі 152-мм артилерії, танків, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Крім того, на Донецькому напрямку було обстріляно з мінометів Троїцьке, Верхньоторецьке, Кам'янку, Луганське, Опитне та Зайцеве. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, гранатометів та мінометів різних калібрів російські окупанти обстріляли Богданівку, Новогригорівку, Лебединське, Водяне, Гнутове, Широкине та Мар'їнку. По Широкиному вогонь вів танк, а по Мар'їнці – БМП противника. Також по Новотроїцькому – великокаліберні кулемети. На Луганському напрямку – Кримське. Неодноразово обстрілювали 122-мм артилерія загарбників, міномети та гранатомети по Жовтому та Кримському, а по Новозванівці – танк. Загалом зафіксовано 78 обстрілів, одного нашого військового поранено. Від будь-якої війни завжди найбільше страждають діти. В їх пам'яті такі події залишаються не завжди. Аби розрадити дітлахів з сірої зони, в Києві для них влаштували святковий захід. Як це відбувалося, знають наші колеги з військового телебачення. Дітям з Луганщини у столиці влаштували невеличке свято. Колектив центрального будинку офіцерів організував для малечі концерт з веселими виступами, піснями, танцями. Бодай хоч трохи розрадити їх у такому складному світі. Діти, які і досі пахнуть порохом і знають, що такі обстріли. І тому хоч трошки їх розрадили. Будинок офіцерів, як головний заклад Міністерства оборони нашої культурної програми, зробив такі маленькі вітання діточкам, хай їм трошки буде легше. По емоціях малечі зрозуміло, такі свята їм до душі. Та видно в очах і страх. Мало хто погоджується поспілкуватися. Проте зрозуміло і те, що у всіх них одна мрія – аби вдома нарешті було спокійно та мирно. Я взагалі не виїжджала із цього, коли стріляли сильно. Не виходила із дому? В підвалі сиділи. Я хочу, щоб швидше війна закінчилася. Після концерту та солодких подарунків дітки з сірої зони попрямували далі. Їхня культурна програма в столиці ще далеко не вичерпана. Мар'яна Маркевич, Іван Солодовник, військове телебачення. Гуманітарна допомога Авдіївці – завдання виконано. За тиждень функціонування палатки для збору гуманітарної допомоги мешканцям Авдіївки, яка була встановлена біля Миколаївської облдержадміністрації, було зібрано тонни речей та харчових продуктів. Перша партія зібраних речей, майже 2 тонни, була відправлена до Авдіївки 4 лютого. З 4 по 7 лютого зібрано 1,5 тонни круп, 100 мішків теплих речей, 10 ящиків солодощів, майже тонну овочів та фруктів. Люди приносили консерви, олію, продукти господарчого призначення, медикаменти тощо. Крім того, була відправлена колона з будівельними матеріалами. Вантаж складався з шиферу, скла, кабелю та цвяхів. Були і такі необхідні лопати. Вся допомога від Миколаївщини давалась відповідно до потреб, які були вказані донеччанами. Мешканці Авдіївки вже забезпечені всім необхідним для подолання кризи. Тому з сьогоднішнього дня палатка біля облдержадміністрації функціонувати більше не буде. Врятувати людське життя попри небезпеку для власного. Миколаївські рятувальники відзначились, рятуючи чоловіка на тонкій кризі. З героями спілкувалась наша знімальна група. Наші герої у спілкуванні виявились скромними чоловіками. Поза камерою спілкувались навіть охоче, адже жоден з них не думав, що порятунок людини, звична для них робота, зробить з них зірок. Костянтин Шпільовий в аварійно-рятувальній частині працює з 2004 року. Розпочинав з начальника чергової зміни. На сьогодні – заступник начальника частини. Виконував і більш складні рятувальні операції, але ця запам'яталась тим, що були неочікувані моменти. Ну, в этом месте на Южном Буге под мостом сходятся два течения, поэтому там лед всегда тоньше. Вон, туда не ходят рыбаки ловить рыбу зимой, не катается на коньках никто. Но, к сожалению, человека вынесло туда по стечению обстоятельств именно ветром, который дул в ту сторону, и он оказался там. Вот, поэтому было принято решение
вийти в костюмах спеціальних. Ці костюми спрацювали як поплавки. На оперативному відео добре видно, як ламається крига, наскільки це заважає рятувальникам, уповільнює їхній рух. Не слід забувати і про холодну воду та ризик того, що постраждалий міг кожної хвилини піти під кригу. Впоследствии был вызван катер, и, в принципе, безопасность человека была уже обеспечена в том плане, что он был под контролем, выполнял все команды, чтобы согреться, чтобы там никуда не двигаться, не шевелиться, потому что если бы он провалился, то, в принципе, мы его достать бы, конечно, смогли, но только поддерживать на плаву, потому что там был лед очень тонкий. На щастя, все закінчилося добре. Горе яхтсмена було врятовано. На все рятувальники витратили майже півгодини. Единственное, что вот сложность была подойти к нему, там несколько трещин было на пути, вот, и их преодолеть. То есть самое главное было не разрушить лед вокруг него, ну и уже зафиксировать его на носилках в том положении, в котором он находился, чтобы он не начал предпринимать никаких действий самостоятельных. Ну, в принципе, он молодец, достаточно нормально держался, там, пытался помочь даже сам, когда уже оказался в спасенным. По сложности была такая, из сложных, можно сказать, потому что все-таки на льду холодно, глубоко, немножко волновался. Молодший учасник рятувальної операції Артур служить частині 3 роки. Займався свого часу пожежно-прикладним спортом, а потім вирішив стати професійним рятувальником. З дитинства якби подобалося. Підписав контракт, працюю вже 3 роки, подобається. Ну, планую далі працювати. Рятувальників, які несуть службу саме в цій частині, можна назвати універсалами. Крім основного профілю – порятунок людей на воді та на висоті, серед них багато профільних альпіністів, тут виїздять на пожежі, допомагають під час ДТП тощо. Причому на зміні лише 5 осіб. Тож побажаємо і нашим героям, і їхнім колегам поменше тривожних повідомлень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Знайти та знешкодити. В Миколаєві вчергове городяни знайшли гранату. Цього разу від підствольного гранатомету. Прибулі на місце знахідки сапери знешкодили її на місці. 6 лютого до заводського відділку поліції надійшло повідомлення про небезпечну знахідку. На каботажному спуску люди натрапили на предмет, схожий на гранату. На місце прибули сапери, слідчо-оперативна група заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області та 2 екіпажі патрульної поліції. Сапери оглянули знахідку. Висновок – граната підствольного гранатомету калібру 40 мм. Через порушення цілісності конструкції боєприпасу було вирішено знешкодити предмет на місці, після чого її фрагменти було доправлено на додаткову експертизу. Вже 2-й день триває розгляд конкурсантів на посаду головних лікарів медичних закладів області. На відміну від невдалого попереднього конкурсу, розглядали вже по декілька кандидатур на один заклад. Цього разу увагу приділили 4 медичним закладам, а саме – обласному медичному центру екстреної допомоги, Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарням, обласній психіатричній лікарні номер 1. Під час презентації структури центру екстреної медичної допомоги Андрій Самойлов представив систему роботи оперативно-диспетчерської служби на території всього регіону. Адже упорядкованість роботи швидкої – одна з умов порятунку життя. Це одна із стратегічних мети – збільшити кількість бригад на території Миколаївської області, доступність. Тому що є райони і населені пункти, куди не можна доїхати навіть за 1 годину. Тобто це потрібно розуміти, і це є мета. Інший конкурсант на посаду керівника Центру екстреної медичної допомоги Олександр Приходько зосередив увагу на проблемах, що чекатимуть на центр. Адже загальна захворюваність населення зростає, як і кількість викликів, а допомога не завжди буває вчасною. Серед інших недосконалостей екстреної медицини – велика навантаженість на бригади швидкої, низька оплата праці та недостатня матеріально-технічна база. Нам вообще не хватает 76 автомобилей, чтобы вы просто понимали, это довольно-таки очень приличная сумма. Сколько стоит машина? Один автомобиль С у нас стоил около 2 миллионов. Виступ претендента на керівну посаду Миколаївської обласної дитячої лікарні Дмитра Гуцуляка викликав чимало питань, адже він не 1 десяток років керує медичною установою. Представники громадськості ставили під сумнів лікарський досвід персоналу, безкоштовність надання послуг, навіть санітарну ситуацію в медзакладі.
Лікарі всього світу мають право на помилку. А серед трьох конкурсантів на посаду керівника психіатричної лікарні найбільшу дискусію викликала кандидатура Віктора Очколяса. По итогам медицинского совета деятельность этого руководителя оценена как разрушительной, неудовлетворительной, и публично сказали ему: увольняйтесь, ваша эра прошла 30 лет назад. До протестування кандидатури Віктора Очколяса долучилося чимало присутніх у залі. Була навіть пропозиція виключити його з конкурсу. Вами і єдиномисленниками, які виплеснули все те негативне, чого я не заработав, о чем подтверждают соответствующие акты, документы, проверки и все прочее, я не могу с этим смириться. А вже завтра заслухають претендентів на посади керівників обласної наукової медичної бібліотеки, обласної офтальмологічної та інфекційних лікарень. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв долучається до проєкту «Безпечна стоматологія». Сьогодні для представників міських стоматологічних поліклінік організували курс відповідних лекцій. Проєкт стартував під егідою Асоціації служби організації інфекційного контролю, до якого мають змогу долучитися всі поліклініки, аби отримати диплом «Безпечна стоматологія». Першим етапом є відвідування тренінгу. Метою є боротьба з внутрішньолікарняною інфекцією. Це і профілактика, і запобігання цього явища. Це залежить від гігієни рук і правильної побудови того, що ми маємо на робочому місці у лікаря. Тобто, як він утилізує інструменти, як він їх дезінфікує, як він їх стерилізує. Наразі у Миколаєві немає стоматологічної поліклініки, яка б володіла дипломом «Безпечна стоматологія». Ми сподіваємося, що стоматологи будуть заінтересовані в даному проєкті, і ми чекаємо їх дзвінків по телефонам, які ми сьогодні їм залишили, для того, щоб присоединитися до цього проєкту. На сьогоднішній день, аби заслухати курс лекції, зареєструвалося 10 поліклінік. Зацікавилась проєктом і обласна стоматологія. Проблема стоматології взагалі є одною з наймасовіших по відвіданню пацієнтів. Звичайно, йде навантаження на приміщення, на обладнання, на все. Це дасть нам поглибити свої знання і покращити прийом хворих. Після курсу лекцій стоматології отримують сертифікат, який засвідчить відвідування тренінгу. Далі, якщо поліклініка буде відповідати всім стандартам СОІК, вона отримає диплом «Безпечна стоматологія». Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Діти з вадами слуху відвідали загальноосвітню школу номер 40. Як зустріли гостей, знають наші кореспонденти. В рамках проєкту працівники школи-інтернату номер 6 започаткували для дітей старших класів зустрічі з однолітками із загальноосвітних шкіл Миколаєва, аби вони не почували себе зайвими та швидше соціалізувалися. Для того, щоб вони вийшли в общество, будучи підготовлені, мають соціальні всі навики, щоб максимально інтегруватися благополучно в общество серед слышащих людей і дітей. Наши детки и слышат, и понимают все. А здесь было сложно из-за того, что как они воспримут это, как бы так бы подготовить, чтобы было интересно и нашим деткам, и ихним деткам. Ну, сложновато. Це не перша їхня зустріч. Восени учні загальноосвітньої школи номер 6 завітали до школи-інтернату. Сьогодні ж навпаки. Мы в гостях пригласили школу-интернат. Мы для детей, как бы наши дети уже были у них в гостях, и решили сделать обратную как бы просьбу, даже не просьбу, а пригласить их побывать у нас в школе. Мы уже посмотрели, как они учатся, как что, чем они занимаются. Можно сказать, что дети такие же, как и наши, как обычные. Для гостей влаштували справжній квест, що складався з різних завдань і локацій. Вони ж, в свою чергу, із завзяттям виконували поставлені перед ними завдання. А головне – почували себе комфортно. Да, мені подобається робота. Ми розвиваємося такими працями. Мені так подобається, коли я разом з дітьми познайомився говорячими. Мені дуже приємно. Да, но мне нравится здесь. И быстро приняла, очень хорошо. Да, нравится все. И задание интересно. Школярі розповіли, що діти дійсно відкриті для спілкування. Просто потрібно показати те саме зі свого боку.
Да, в принципе, да, уже и этот ребенок понимает, что ты с ним уже общаешься, и я уже понимаю, что я с ним общаюсь, и все уже хорошо. Педагоги шкіл зазначили, що не збираються на цьому зупинятися, адже бачать позитивні результати. Та вже не тільки зі старшими класами, а й з молодшими. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку у лютому Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва звітує перед читачами. Сьогодні співробітники книгосховища розповіли відвідувачам про те, яку роботу вдалося провести за минулий рік, а також про професійні досягнення. Протягом 2016 року бібліотека здобула друге місце у всеукраїнському конкурсі бібліотечних видань обласних бібліотек для юнацтва. Минулий рік був дуже продуктивним, і минулий рік – це рік 25-річчя незалежності нашої рідної держави, це рік англійської мови в Україні, це рік ювілярів краян на Миколаївщині, багато-багато подій. І у всіх напрямах ми брали участь. В фондах бібліотеки зберігається багато літератури, яка допомагає школярам та студентам у навчанні. За 2016 показники відвідування книгосховища зросли втричі. Бібліотека має не лише багатий книжковий фонд, а й електронну бібліотеку і комп'ютерний кабінет з інтернетом. Бібліотека хороша, хожу в неї кожен день, там можна їсти інтернет, завтра можна поіграти. Люди, які з різних причин не можуть відвідувати бібліотеку, мають можливість замовляти і отримати книги, журнали вдома. Сотрудничество з бібліотекою у нас більше полугода. Ми спільно з Наталією Вікторовною іздали таку красиву книжечку, яка зараз практично во всіх бібліотеках області і України знаходиться. На дане мероприятие сьогодні нас пригласили в знак нашої дружби і тісного співпраці. Соответственно, ми прийшли з подарками і підтримати Наталю Вікторовну. Формат зустрічі передбачав не лише звіт, а й розважальну частину. Всі бажаючі змогли насолодитися музичними номерами від тріо-гітаристів, а також внести власні пропозиції і побажання щодо змін у роботі книгарні в 2017 році. Галина Надищук, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні виповнилося 111 років від дня народження видатного авіаконструктора, ентузіаста своєї справи Олега Костянтиновича Антонова. Після себе він залишив розробки з півсотні різновидів планерів та 22 літаків, в тому числі найбільших в світі за вантажопідйомністю. Високий рівень комфорту, знижений шум, екологічність, безпека і економічна ефективність – ось колективний портрет нового покоління пасажирських лайнерів «Антонов». Яскравим представником спеціалізованих «Анів» є найбільший в світі літак «Ан-225 «Мрія». Цей гігант був створений для транспортування на Байконур компонентів ракетно-космічного комплексу «Енергія Буран» і виконав ряд перевезень, назавжди увійшов в історію світового авіації. Літаки Антонова – це гордість України. Вони неодноразово ставали сенсаціями на міжнародних авіакосмічних виставках, а Радянський Союз вважався світовим лідером в авіабудуванні. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини. 7 перемог поспіль – такий результат в чемпіонаті міста з мініфутболу має команда «Олімпія». Чергова гра дозволила портовикам закріпитися на другій сходинці турнірної таблиці. Остання гра була з командою «Спортінг». Портовики готувались ретельно, адже цей суперник – одна з сильних команд чемпіонату. А от перший гол на 10-й хвилині забили саме суперники. У відповідь олівці забили поспіль 4 рази, відзначився Євген Попов. Він був автором 4 забитих м'ячів. Остаточний рахунок матчу – 5-2 на користь Олівії. До кінця чемпіонату залишились 2 тури, і Олівія вже претендує на срібні медалі. На відеопорталі YouTube набирає популярності кумедне відео. Річкова видра придумала, як розважатися на засніженому схилі. Відео зробив відомий фотохудожник Барет Хеджес, який спеціалізується на зйомках дикої природи. Під час однієї з фотосесій в об'єктив фотографа потрапила річкова видра. Кмітливе звірятко, попри снігові замети, знайшло, як себе розважити. Видра влаштувала справжній атракціон, розганялася, наскільки дозволяють її короткі лапки, та ковзала по сніговому схилу на власному черевці, як на санчатах. І це наразі були всі новини. Я з вами прощаюся. На все добре.